У Тернополі взялися за двори будинків. Цього тижня в усіх мікрорайонах міста ремонтують заїзди у двори, парковки і шви між панелями будинків. Перевірити, як працюють ремонтники, приїхав міський голова Тернополя Сергій Надал. Тут робиться ремонт спільний трьох дворів, тобто поруч три будинки, Кривоноса 12, Перемоги 1 і будинок з вулиці Бережанської. Є спільний заїзд і завжди була проблема, тому що два будинки підтоплювала вода, тобто не було стоку води і перші поверхи підвали затоплювали. Завдяки цьому ремонту першим капітально відремонтований заїзд, під'їзд до будинків і під'їзді, по-друге, вирішиться питання з водовідведенням. Плюс облаштування додаткових місць для паркування. Цього року виділили кошти на ремонт 35 дворів, 8 міждворових проїздів. Але із стрибком іноземної валюти і вартості послуг коштів може не вистачити. У бюджеті сума на ці роботи закладена вдвічі більша, як торік. Також цього року продовжили латати шви у панельних будинках. Цей об'єкт Морозенка 5. Майже 200 квартир, 162 квартири в даному будинку. У 2013 році було зроблено капітальний ремонт асфальту, встановлений новий дитячий майданчик. Минулого року були заплановані проведення капітального ремонту міжпанельних швів. Минулого року зроблено половину будинку, там та торцева стіна. Цього року заплановано дозавершити роботи, 50 тисяч на капіталь, до завершення робіт на ремонт міжпанельних швів. Багато панельних будинків у Тернополі потребують такого ремонту, адже якщо вчасно не зреагувати, у пошкоджені шви потрапляє дощова вода, що може спричинити суттєвіші проблеми. Також капітального ремонту потребують більше 100 дворів в обласному центрі. Міський голова Тернополя зауважив, що швидше ремонтують ті двори, де більш активні мешканці. За минулий рік зробили 25. Цього року плануємо 35. Тобто робимо в межах фізичної можливості, в межах наявних коштів. Зробити за рік 100 дворів є нереально. Тому, звичайно, обираються в першу чергу ті, які в найбільш жахливому стані, ті, де більш активні мешканці, ті, де більш активні депутати, де вони ходять, просять, і люди тільки завдяки людям, в першу чергу, ці двори ремонтуються. На відремонтовані двори підрядні служби дають гарантію 5 років. Якщо ремонт буде зроблено неякісно, громадян закликають повідомляти про це у міську раду.